Костянтин Волков працює на посаді голови Недригалівської селищної ради більше року. Про результати роботи за цей період керівник громади вирішив публічно прозвітувати перед її жителями. Очільник ради говорить, запорука успішного розвитку території – це в першу чергу наповнений і збалансований бюджет. Протягом 2021 року, зважаючи на виконання дохідної частини кошторису, вдалося забезпечити функціонування всіх закладів соціальної сфери, і в тому числі в новоприєднаних селах. Загальна кількість видатків за минулий рік склала 116 мільйонів гривень. Із них 69 мільйонів було спрямовано на галузь освіти. На забезпечення харчування використано 1,4 мільйона гривень. В рамках створення нового освітнього простору у 2021 році для закладів загально-середньої освіти в контексті концепції «Нова українська школа» закуплено ноутбуки для педагогічних працівників, обладнання, меблі, пристосування для засобів навчання, дидактичні матеріали та обладнання на загальну суму 1,5 мільйона гривень, в тому числі кошти місцевого бюджету 937 тисяч гривень. Також придбано навчальні меблі для пілотних класів, комп'ютерне та мультимедійне обладнання, друковані засоби для навчання на суму 936 тисяч гривень. Організовано підвезення для всіх учнів, які потребують підвозу до місць навчання та у зворотному напрямку. Це 357 учнів. З 34 населених пунктів. 6,5 мільйонів гривень із бюджету громади було спрямовано на сферу охорони здоров'я. На сьогодні послуги із медичної допомоги на території громади надають Недригалівський центр первинної медико-санітарної допомоги та Недригалівська лікарня. З початку року з метою розширення видів послуг, які надаються населенню, підписаний пакет надання паліативної допомоги. Наразі паліативне відділення працює на базі терапевтичних і неврологічних відділень палатного корпусу Недригалівської лікарні. В період підвищення рівня захворюваності на ковід на виконання наказу управління охорони здоров'я Сумської ОДА було прийнято рішення про відкриття ковід-відділення в структурі Недригалівської лікарні. З 5 листопада у відділенні проліковано 178 осіб. Ковідне відділення лікарні забезпечене 15 кисневими концентраторами. У найближчих планах – встановлення на території закладу кисневої станції. Одне із основних завдань, говорить голова громади, це покращення дорожньої інфраструктури і благоустрій територій. Продовжено капітальний ремонт дороги по вулиці Зарудка, СМТ Недригалів. У 2021 році освоєно 986 тисяч гривень. Здійснений ямковий ремонт дороги у напрямку Мелешківка, Червона Слобода, Горькове протяжністю понад 10 кілометрів. Проведено грейдерування 40 кілометрів доріг місцевого значення, 7 вулиць підсипано твердими матеріалами. Із метою зменшення енерговитрат на території громади продовжується впровадження заходів із енергозбереження. Триває активна робота із залучення інвестиційних коштів. Нині Недригалівська громада є учасником проєктів «Поліцейський офіцер громади» та «Вогнеборці». Протягом року ми впевнено працювали над створенням позитивного іміджу громади, проведення ряд зустрічей, підписання меморандуми, договорів про співпрацю. Саме в Недригалівській громаді з метою науково дослідницького експерименту здійснено унікальне експериментальне будівництво споруди з використанням технології 3D-друку. Це перше єдине в Україні зведення 3D-споруди. Презентаційні роботи принтеру відвідало багато охочих, серед яких керівництво Асоціації міст України, голови територіальних громад, телебачення, жителі та гості громади. Із коштів на соціально-економічний розвиток території вдалося профінансувати придбання медобладнання для Недригалівського центру первинної медико-санітарної допомоги. А також було встановлено дитячий ігровий майданчик із тренажерами. Перший рік працюю на посаді селищного голови, рік був непростий, але все ж таки разом із депутатським корпусом, разом із нашим апаратом, у нас не було заборгованості по заробітним платам, у нас не було заборгованості по енергоносіям. Ми приділяли значну увагу і благоустрою, і медицині, і освіті, і закладам позашкілля, культури. У громаді працює мережа закладів культури. Минулого року було проведено майже 300 мистецьких і ряд спортивних заходів для жителів Недригайлова та Старостинських округів. У планах на 2022 рік, говорить голова селищної ради, продовження розпочатих проєктів, зокрема, завершення капітального ремонту Недригайлівської ЗОШ, заміна вікон у Тернівській школі та ремонт паліативного відділення Недригайлівської лікарні. Рік провів на цій посаді не зря. І дякую всім, хто допомагав, підтримував, хто ділився своїми знаннями. І тільки разом ми можемо в наступному році зробити ще краще для нашої громади. Аліна Рудакова, Володимир Сурков, АТВ.